Новообраний президент США Дональд Трамп вже призначив генерального прокурора. Цю посаду займе конгресмен із Флориди Метт Гетц. Трамп охарактеризував його як обдарованого та наполегливого юриста. Натомість сам Гетц вже встиг прославитись завдяки звинуваченням у сексуальних зловживаннях, вживанні наркотиків та отриманні неналежних подарунків. Також Гетц виступає проти того, щоб США допомагали Україні у війні із Росією. Ще одна противниця допомоги Україні може стати директоркою національної розвідки. Йдеться про політикиню Тулсі Габбард. Ще у 22-му Центр протидії дезінформації при РНБО України застерігав, що Габбард вже кілька років працює на іноземну аудиторію за гроші Кремля. Зокрема, вона неодноразово заявляла, що у військовій агресії Росії винні саме Сполучені Штати, а також активно дезінформувала світ про наявність розробок зброї масового ураження у біолабораторіях України. Наші улюблені біолабораторії, вчора ми дізналися теж з американської преси, виявляється, що буквально за місяць можна створити ядерне озброєння. І шкода, що знову і знову деякі наші представники Міноборони і влади топчуться на цій темі. Але якщо говорити про серйозне, пане Олеже, всі ці оголошені кадри, які є на даний момент, вони, звісно, нас не можуть не турбувати саме українську позицію, що вони говорили, що вони заявляли. Хоча, з іншого боку, експерти звертають увагу на те, що здебільшого призначаються ті, хто виступає проти Китаю, ті, хто буде займатися Близьким Сходом, тобто Іраном і Ізраїлем, а про Україну, мовляв, ще нікого немає, почекайте, все попереду. Що ви бачите, аналізуючи ці прізвища? Ну, я бачу трохи, я б сказав так, складніше. Тобто те, що така позиція антиукраїнська у Гетца, або, скажімо, у керівниці Департаменту внутрішньої безпеки, це неприємно, але, чесно кажучи, враховуючи їх нинішні перспективні посади, це можна пережити. Значно сильніше на ситуацію може впливати позиція і погляди тієї ж Тулсі Габбард, що її буде призначено, це взагалі, як то кажуть, поза межею розумного, абсолютно. І ще побачимо, як вона пройде всі етапи затвердження. Звичайно, вплинуть позиції і міністра оборони, якому також пророкують досить складний процес затвердження. Хоча, я думаю, в даному випадку він буде затверджений. Звичайно, і позиції і кандидата в держсекретарі, і міністра оборони, я вже сказав, і того, хто буде національним, вже є призначений фактично радником з національної безпеки, і позиції, як я не знаю зараз сказати, посолки в ООН. Тут, звичайно, до їх позицій щодо України треба придивитися більш уважно. І у радника з нацбезпеки, і у Рубіо. У них траєкторія досить цікава. Всі вони відомі антиросійськими заявами. І особливо Волц навіть підтримкою України позитивним голосуванням в 22-23 роках. Але потім в 23-му, як то кажуть, щось перемкнуло. І позиції того ж Рубіо, і того ж Волца змінилися майже на 180%. І не відсотків, а на 180 градусів. І треба також врахувати, що все це, чесно кажучи, також має відносне значення. Головне, що зараз підбираються люди, це абсолютна концепція Трампа, які повністю йому віддані, лояльні, які повністю поділяють його погляду, принаймні, які ніколи не будуть казати йому ні, або будуть висловлювати позиції, які суперечать позиції і думці самого Трампа. Тобто зовнішня політика, як все інше, це буде Дональд Трамп. І, відповідно, і саме і Рубі, і Волц, і всі інші призначені на посади призначені саме тому, що Трамп на них покладається на 100%, абсолютно впевнений в їхній лояльності.
Звичайно, якщо дивитися на його позицію щодо України, ну, вона відома. Головне, як на мене, це позиція щодо так званого мирного плану для України. Ми знаємо дуже неприятні, ну, елементи, які я б охарактеризував як план капітуляції України, але давайте дочекаємось, коли сам Трамп або хтось від його імені це офіційно оприлюднить. Я думаю, що навряд чи ми можемо розраховувати на приємні сюрпризи, але дуже суттєво, які елементи буде містити його план регулювання в Україні. Ну, зрозуміло, на цьому я закінчу, що він абсолютно хоче закінчити війну. Йому треба вивільнити руки для Китаю і для внутрішніх проблем, насамперед економічних і питання імміграції. І він готовий це зробити не тільки тому, що він і або не стільки тому, що він має антипатію до України, а тому, що йому абсолютно, як то кажуть, фіолетово. Йому все рівно, які інтереси України, йому головне, щоб ця війна була закінчена, і він більше цим питанням не опікувався. Є певні, звичайно, можливості до нього достукатись. Зокрема, він дуже не хоче увійти в історію як людина, яка припустила і зробила можливим новий Афганістан, який він постійно докоряє Байдену. Але це, скажімо, можливості, які можна або не можна використати. А те, що у нього є план закінчити війну за рахунок наших інтересів, це очевидно. Ну і давайте далі будемо розвивати цю ж саму тему. Говорили майже 2 години. Чинний президент США Джо Байден зустрівся зі своїм наступником Дональдом Трампом в овальному кабінеті. Як розповіли у Білому домі, політики обговорювали питання майбутнього розвитку Сполучених Штатів. Джо Байден наголосив на важливості мирної та плавної передачі влади у січні. Говорили лідери також про Україну та ситуацію на Близькому Сході. Байден заявив, що підтримка нашої країни в інтересах національної безпеки Сполучених Штатів. Бо сильна і стабільна Європа вбереже Америку від втягнення у війну. Зустріч була змістовною. Відбувся обмін поглядів. Вони обговорили питання національної безпеки та внутрішньої політики. Президент Байден підтвердив свою позицію, що Сполучені Штати постійно підтримують Україну в інтересах нашої національної безпеки. Це в інтересах нашої національної безпеки, тому що сильна та стабільна Європа, яка протистоїть агресорам і диктаторам, є життєво важливою, щоб ми не були втягнуті безпосередньо у війну. Значить, пане Олеже, одна з тем була темою України. Та тоді, коли Дональд Трамп подякував за таку передачу влади, яка вона є, джентльменська, та Джо Байден сказав, немає за що. Don't mention it. От, але, значить, джерело Fox News дає нам таку інформацію. Ви побачите дуже високопоставленого спеціального представника. Людину з великим авторитетом, якій буде доручення знайти рішення, досягти мирного врегулювання. Це про спеціального представника по Україні і вже ціла низка кандидатів. Там ще не менше 3 я зустрічав прізвище у пресі. Зараз, значить, давайте ще раз про важливість цієї посади. І дійсно, може, якщо ви питання це вже вивчали, то на кого ви ставите з тієї палітри, що пророкуються? Ну, ця посада безумовно важлива, і я гадаю, що це в наших інтересах, щоб була людина, яка опікується саме питаннями України. Якщо собі уявити, що так чи інакше, ну, це зрозуміло, все буде крутитися, принаймні на початках, навколо плану врегулювання, який запропонує Трамп, то дуже важливо, щоб була компетентна людина, яка ці питання вела з американського боку. Я, чесно кажучи, не бачив цього переліку. Мені тільки сказали, що там, здається, є Курт Волкер. Ні, Курта Волкера там немає. От, а мені сказали, що та є, так? Він розглядається. Зараз ми... А, вибачте, а хто? А от я зараз, щоб не бути голослівним, я зараз його просто знайду та і вам розкажу. Тобто, хто може бути, це знову-таки визначить сам Трамп. Я думаю, що головним критерієм, знову ж таки, буде навіть
не професійний рівень, а наскільки ця людина віддана і готова імплементувати ідеї Трампа. Ага. З іншого боку, як якщо просто знайшов, щоб ми говорили предметно. Та значить, розглядається на цю позицію колишній радник Трампа з нацбезпеки Роберт О'Брайен, колишній виконуючий обов'язки директора національної розвідки Річард Гернон, і значить, ще зараз скажу. О, господи, як же ж його правильно сказати? Брайан Хук. О, Брайан Хук – це людина, яка Майка Помпео… Гринелл, да? Да, Гринелл. Тобто, з іншого боку, якщо подивитися на всі призначення в зовнішньополітичному секторі, там оці три призначення, то порівняно з іншими – це, в принципі, професійні люди. Тобто, по-різному можна їх оцінювати позиції, буде ясно, що ми не згодні з їхніми позиціями щодо України нинішніми, але в принципі це компетентні люди, і Рубі, і Волц, і Стефаник також має інституційний досвід. Тих, кого ви назвали, також це професійні люди, до речі, які розглядалися, як ми знаємо, як кандидати і на посаду радників з нацбезпеки, і як на посаду держсекретарів. І Хук зараз, до речі, возглавляє перехідний період в Держдепартаменті. Тобто це все люди, які, в принципі, є професіоналами, судячи з усього, користуються довірою Трампа. І я думаю, що будь-яке призначення можливо. Тому що, в принципі, Гринелл і О'Брайен – це, я б сказав так, перший, вибачте за це слово, перший сорт, маючи на увазі, це перша група, яка називалась, я говорю, в усіх призначеннях в цьому секторі. Хук згадувався на держсекретаря. Також так, що будь-який варіант, в принципі, він, як на мене, є непоганим. Пане Олеже, десь коли з'явилася оця інформація про спецпредставника чи спецпризначенця по Україні чи по російсько-українській війні, засміялися десь в Китаї. От мені точно здається, бо в них теж якраз був спецпосланець. І ми знаємо, як його звати. Ми знаємо, як його звати, і ми вміємо вимовляти правильно його ім'я, Лі Хуей. Так от він якраз займався човниковою дипломатією. Він був в Києві, він був в Москві, він був в Брюсселі, він їздив в Америку. І фактично всі вони, всі, хто був дотичен до цих перемовин, їм треба було збирати інформацію, якийсь відгук, готові закінчувати війну, не готові, або готові на якому етапі. І це, ми бачимо, зайшло так само в логіку. Це немає Лі Хуея, ми нічого про це не згадуємо. То, власне, я геть не розумію, а чого Дональд Трамп вирішив, що тоді, можливо, англомовного представника зрозуміють краще. Адже те, що ми бачимо, те, що кажуть відставні командири, представники НАТО, скоріш за все, 20% території України не зможе повернути. Так в Росії вже кажуть, вони нам готові віддати 20, а значить будуть готові віддати і більше. Я б сказав так. Тут і китайський представник, і американський, як я бачу його завдання, вони діють в різних регістрах. Тому що це завдання китайського представника було не стільки просувати цей план. Я думаю, що китайці так, в принципі, на це особливо і не розраховував, скільки бути своєрідним пульверизатором для того, щоб показувати, що Китай хоче врегулювати ситуацію, що ось наш план, ми за принципи ООН, Китай – це нова позитивна сила в міжнародних відносинах. Тобто саме для того, щоб давати правильні меседжі і збирати інформацію, дивитися, яка буде реакція. Якщо взяти цього представника, то в принципі, як я сказав, оцей план, як ми його знаємо, він, як на мене, план капітуляції України. Але Трамп абсолютно заточений на цьому, щоб цей план, принаймні в основних елементах, його реалізувати. Або реалізувати будь-що, що зупинить війну, воєнні дії. Тому, очевидно, цей спецпредставник буде задіяний саме для і в процесі якихось уже конкретних перемовин. І з нами, і з росіянами. Тобто це більш така, я б сказав, не пропагандистська, це більш така
людина, яка буде займатися, реалізацією плана Трампа для України вже в системі реальних обставин. Знаєте, що зараз вже кажуть трампісти, то й республіканці, знаю, як завгодно їх можна називати, вони кажуть, от ви, українці, вчепилися в цю фразу про 24 години, так? Наче це ми, пане Олеже, з вами про це сказали. 24 години – це 24, це, вибачте, не 48 і навіть не 72. Кажуть, ні. Ситуація зайшла так далеко, що швидко вирішити війну точно не вийде. А мені здається, що довге вирішення – це точно не синонім 24 години. Тобто буде багато роботи, буде багато дипломатії, бо Трамп має наробити всі ці самі помилки, що наробили демократи. Та спробувати домовитись, знайти якісь точки дотику. Але от зараз Марко Рубіо, давайте вже звикати до нових прізвищ, фактично заявляє про те, що чи обіцяє забезпечити мир через силу. Це фраза, яку дуже часто використовує наш президент. А що таке мир через силу? Це ракети, це зброя, це підтримка, це все те, проти чого виступає Ілон Маск, син Дональда Трампа, Вівік Рамасвамі, ну і Джей Ді Венс. Та? Тобто повне оточення. Ні долара, ні якої допомоги. То як може бути мир через силу в іншому сенсі? Бо, суть з усього, треба все переіначувати, як і 24 години. Ну, скажімо так, як на мене, знову ж таки, ця фраза, вона така, ну, як парасолька. Тобто, хто як хоче, її інтерпретує. Так, використовує. Тобто, вона красиво звучить, це алюзія до президента 19 століття Джексона, тобто треба бути готовим завдати удару, але цей удар має бути співрозмірним, щоб не створювати ще більше проблеми. Так приблизно, ну скажімо, такі основи витоки цієї фрази, цієї концепції. Тому це красиво, це ну, навіть приколово, мир через силу, ми можемо сказати, озброїти Україну і ось вам буде мир. Але в той же час Трамп може інтерпретувати таким чином, що це мир, на перше місце ставити мир, казати, що він, як він каже зараз, я проти війни, я за те, щоб всі конфлікти можна було вирішити через переговори, ну, як бізнесмен transactional approach, і відповідно він буде казати, от наша сила, мене боять, зі мною рахується, тому я можу про щось договоритися. Але це абсолютно не гарантує, що умови цього миру через силу будуть прийнятними для нас. І, як на мене, для Трампа і його антуража це набагато менш суттєвий момент, ніж факт припинення бойових дій, які їм абсолютно є необхідним.